Комбат їде з таким візитом та бойовими побратимами для того, щоб низько вклонитися нашим освітянам, батькам, діткам за ту роботу, яку вони вели впродовж 4 років війни. Хлопці ролик хочуть показати також, показати фільм про добровольчу українську армію 8 батальйону «Арата». Ну, звичайно, буде таке буде в родинному колі. Та хочемо, щоб люди себе почували, побачили героїв наших, обличчя наших захисників, могли поспілкуватися, задати питання.